Вітаю, друзі! Новий брифінг, присвячений пропаганді держави-агресора. Починаємо з заяв заступника голови Ради безпеки Росії Медведєва, який знову вирішив шантажувати світ ядерною війною. Медведєв написав статтю в газеті «Ізвєстія», де прямо заявив, що в разі чого Росія, мовляв, готова вдаватися до застосування ядерної зброї. Цитую за російським агентством ТАСС. Дмитрий Медведєв в статті для «Ізвєстії» заявив: «Угроза существованию России поставила бы вопрос о существовании всей человеческой цивилизации. Мир без России нам не нужен», каже Медведєв. Зрозуміло, з якою метою написана ця стаття і чому такі акценти. Тому що шантаж і залякування ядерною загрозою – це частина глобальної інформаційно-психологічної спецоперації держави-агресора по всьому світу. Вони намагаються зупинити підтримку України, розігруючи цю карту начебто неминучої ядерної війни. І зараз Медведєв просто підігрує цьому самому наративу. Зрозуміло, що жодної ядерної загрози не існує, адже Росія ніколи не вдасться до застосування навіть тактичної ядерної зброї, адже в іншому разі постане питання про подальше існування цієї держави як такої. Тому йдуть в ход державні пропагандисти на високих посадах для того, щоб знову в частини західного істеблішменту, який підтримує Україну, щоб в них закралися сумніви щодо подальших своїх дій. Єдина рекомендація – просто не звертати увагу на заяви політика невдахи. Тим часом видно, що на території держави-агресора знову викликає занепокоєння бажання України деокупувати Крим. Тому через своїх як офіційних, так і неофіційних пропагандистів вони вкидають тезу про те, що Крим – це Росія. Зокрема, таку заяву зробив речник Путіна Пісков, який цитується російськими державними агентствами. «Возвращение Крима в состав України невозможно. Полуостров – неотъемлемая часть Росії», заявив Пісков, якого цитує Соловйов, державний російський пропагандист. Зрозуміло, що заяви Піскова мають на меті лише одне – зупинити зусилля України по деокупації Криму, який був, є і залишатиметься українською територією, і який буде звільнений від окупаційних військ. Так само, намагаючись підігрувати цим настроям, російські пропагандисти цитують начебто заяву радника з питань національної безпеки США Джейкоба Салівана про те, що вони в Америці не розглядають Крим як територію України. Звичайно, це теж неправда. Офіційна позиція Америки, офіційна доктрина США по відношенню до Криму – це Україна. А всі інші заяви, які вони інтерпретують на власний розсуд, покликані єдиній меті слугувати – викликати несприйняття ідеї деокупації Криму серед наших союзників, що їм, звичайно, не вдасться зробити. Рупором неправди залишаються і брифінги офіційного речника Міністерства оборони Росії. В своєму брифінгу за понеділок він дає, наприклад, чергове неправдиве твердження. Війська Росії поразили склад боєприпасів 72-ї механізованої бригади Вооружених сил України в районі Артемовська Донецької Народної Республіки. Таке невелике речення і стільки брехливих тверджень. По-перше, жодної Донецької Народної Республіки не існує. Це територія України. По-друге, міста Артемовська теж немає на карті України. Є місто Бахмут, яке здійснює героїчний спротив наступальним діям агресора. Ну і по-третє, жодних складів 72-ї бригади там не знищувалось, адже 72-га бригада боронить Вугледар українською мовою. І бажаємо російським пропагандистам хоча б трохи підтягнути знання української географії, щоб не виглядати безглуздо недолугими в своїх пропагандистських твердженнях. Ще одна брехня в заявах керівника найманців Вагнер Пригожина про те, що начебто вони виявили, цитую, у ліквідірованих українських бойовиків при собі знаходять психотропні вещества, при этом проти української армії вооруженные сили используть хіморужие. Брехня і те, і друге твердження. Жодної хімічної зброї українські збройні сили не застосовують, а по-друге, якраз самі російські найманці активно використовують психотропні засоби для того, щоб іти в атаку під відкритим вогнем і гинути на абсолютно непотрібній їй війні. Тобто типовий підхід російської пропаганди – те, що вони самі скоюють, те вони приписують Україні.
Для того, щоб просувати свої пропагандистські наративи, Росія шукає спікерів за кордоном. Зазвичай це маргінальні європейські політики минулого. Такі, наприклад, є один з французьких колишніх депутатів, який вкотре використовується пропагандистами для того, щоб робити потрібні їм вкиди. Цитую за російським державним агентством РІА Новості. В Парижі проходить акція в підтримку виходу Франції із НАТО і проти поставок оружия Україні, організована лідером французького движення патріоти Флоріаном Філіппо. Що ж це такий за рух Флоріан Філіппо, який зібрав декілька десятків осіб на вулицях Франції? Це партія, яка має абсолютно нікчемні результати на останніх виборах. Так, до парламенту Франції вони набрали на виборах 22-го року 0,51%, а до Європарламенту 0,65%. Тобто нікому невідома політична сила розігрує на камери російських пропагандистів активність для того, щоб імітувати начебто протести проти підтримки України з боку французької влади. Нагадаю, що колись аналогічно діяли, наприклад, російські пропагандисти по відношенню до України. Так, пам'ятаю, особисто бачив, як перед парламентом представники партії Руху Медведчука і партії Медведчука збирали кількох активістів, які начебто протестували проти вступу України до євроатлантичних структур. Це знімалося камерами російського телебачення і подавалося як начебто протести проти євроінтеграційних кроків України. Ще один приклад пропаганди на телеграм-каналі Соловйова. Тут вони цитують так званого учредителя інтернет-іздання Омерта, француза Режис Ле Сомьє, який начебто стверджує: «Я совершенно не хочу, щоб французька молодежь погибала за Україну». Ну, ця теза абсолютно абсурдна, адже французька молодежь і не гине за Україну, адже Україна так і не стала членом НАТО, і відповідно гарантії колективної безпеки не поширюються на Україну, що і спровокувало Путіна до цієї агресії. По-друге, для того, щоб французька молодь не гинула, і потрібно підтримувати Україну, щоб вона стримувала агресора. Ну і хто ж цей французький пропагандист? Виявляється, війська держави-агресора приймали його на позиціях на території України в Сватово-Кремінному, де він і відпрацьовував потрібні російській пропаганді інформаційні наративи. Звичайно, це вкотре доводить, що вірити російській пропаганді, а також їхнім поплічникам з іноземних так званих видань не варто. Варто довіряти офіційним виданням, які мають репутацію, довіряти офіційному телемарафону України, офіційній владі України, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!